Всім привіт! Мене звати Арсен Данилюк. Ви на каналі Львів Медіа. Сьогодні 4 квітня 2023 року, і це вже 405-й день нашого опору в Великій Московській Навалі. Власне, про те, як виглядала карта бойових дій станом на початок цієї доби, які найважливіші події відбулися станом на цю годину, ми зараз будемо розбиратися. Ми базуємо свій огляд на карті проекту Deep State. Це проект, який, власне, наносить на мапу лінію зіткнення, лінію розташування ворожих сил, і вони базуються на геолокованих, підтверджених фото- та відеоматеріалах і на офіційних повідомленнях Державної влади України, Генерального штабу, Міністерства оборони. Отож, давайте подивимося, як виглядає карта станом на початок цієї доби. Почнемо із півночі, те, що у зведенні Генштабу називають Куп'янським напрямком. І за інформацією Генштабу, станом на 6 ранку активних наступальних дій на цьому напрямку ворог не вів, відповідно і карта тут не змінюється. Були наступальні дії трошки південніше на Лиманському напрямку, ось місто Лиманськ, воно розташоване на північний схід від міста Слов'янськ. Тут, за даними Генштабу, ворог вів безуспішні наступальні дії у районі села Невське, ось село Невське, а також у районі населених пунктів Креміна та Діброва. Ось бачимо Креміна, ось бачимо Діброва, це населені пункти, які зараз тимчасово перебувають під контролем ворожих військ. І за даними Генштабу, на цих напрямках ворог вів безуспішні наступальні дії, тобто жодного успіху він там не досягнув. Йдемо далі на південь. Найгарячіша точка – це, звичайно ж, Бахмут. Ворог продовжує штурмувати Бахмут, намагається взяти його під свій повний контроль, і це єдине місце, де можна побачити, бодай, якісь зміни на мапі. Правда, для цього нам потрібно значно збільшувати масштаб, щоб помітити зміни. Ось місто Бахмут, так воно виглядало станом на початок цієї доби. І ось так воно виглядало станом на минулу добу. Ось ще збільшу, і ось такі зміни відбулися. Завчора, серед іншого, ворог просунувся на той квартал, де розташована міська рада Бахмута, вона десь ось у цьому, якщо не помиляюсь, ось у цьому місці вона розташована, і це дало підстави Євгенію Пригожину, керівнику терористичної організації групи Вагнера, з'явитись на відео із російським прапором. Я не хочу вам показувати це відео. Він з'явився, сказав, що ось він біля Бахмутської міської ради, і він сказав, що група Вагнера юридично захватила Бахмут. Ну, зрозуміло, що їм так хочеться прозвітувати про те, що вони нарешті захопили Бахмут, який вони штурмують вже більше року, мабуть. Що вони шукають якнайменший привід для цього. І вже сьогодні з'явилося відео цього водруженого флага. Ось на цьому відео ми можемо побачити, як це виглядає. Російський триколор просто вштрикнули у руїни, які колись були міською радою Бахмута. Звичайно, що це ні про що не свідчить. Ось на карті ми бачимо, що Збройні сили України продовжують контролювати значну частину цього міста. Вони продовжують його обороняти, вони продовжують роботи тієї м'ясорубки, в якій окупанти просто перемелюють своє гарматне м'ясо. Також генерал Сирський вчора опублікував фотографії із його зустрічі із військовими саме на Бахмутському напрямку. Тобто він показав, що він фізично перебуває там, поблизу місця найактивніших бойових дій. Він написав, що постійно працює із підрозділами, які виконують завдання на найбільш гарячих точках передової. Він зустрівся з солдатами і командирами, що зруйнували міф про непереможність вагнерівців та російських десантників. Ну і в такий спосіб генерал Сирський підтвердив, що зараз Бахмут штурмують не лише найманці групи Вагнера, що там також у штурмах беруть участь кадрові російські воєнні, десантники. І це добра новина, це значить, що ворог тратить там свої
кадрові війська. Також вчора з'явилася інформація про обстріл міста Турецька. Це неподалік від Бахмута, на південний захід від Бахмута. Ось міст Турецьк. Можемо подивитися на відстань від лінії зіткнення. Бачимо, що приблизно 7 кілометрів у тилу розташоване зараз місто Турецьк. Там ворог завдав 2 ракетні удари. Вразив місцеву шахту, двоє мирних мешканців внаслідок цього обстрілу загинули. Рухаємося далі на південь. Ще одна, напевно, не менш гаряча, ніж Бахмут, точка – це Авдіївка. Бачимо, що тут теж карта виглядає подібно, як і до Бахмуту. Тобто такий виступ, який вже з трьох боків росіяни намагаються оточити. Але тут за вчора практично нічого не змінилося. За зведенням Генерального штабу противник вів наступальні дії у районах населених пунктів Новокалинове. Ось Новокалинове розташоване тут. Красногорівка. Ось Красногорівка, яка майже повністю вже перебуває під контролем окупантів. А також безпосередньо штурмували і саму Авдіївку. Але і на південний захід від Авдіївки намагалися просунутися у Первомайському. Тут, напевно, є тут є мінімальна зміна на карті. Ось так виглядало воно вчора. Ось так виглядає сьогодні. Буквально кілька метрів змінилося. І за даними Генштабу, на жодному із цих напрямків ворог успіху не мав. І знову ж таки, безуспішно намагаючись пройти на лінії зіткнення, ворог продовжує обстріли мирних донецьких міст. І вчора вночі під обстріл попав населений пункт місто Курахове. Зараз ось місто Курахове. Також можемо подивитися. Воно розташоване десь приблизно за 16 кілометрів від місць бойових дій. Як повідомив міський голова Курахового Роман Падун, 6 обстрілів відбулося вночі. Обстрілювали касетними боєприпасами, завдали ракетного удару і також були артилерійські обстріли Курахового. В результаті є пряме влучання в місцевий торгівельний комплекс. Ось ми бачимо наслідки цього удару на фотографіях від міського голови Курахового. Також пошкоджено будівлі Укрпошти, Укртелекому, які розташовані поряд. Ми бачимо, що Росія продовжує щодня знищувати донецькі міста і щодня вбивати мирних мешканців Донеччини. Притому вони на слова говорять, що хочуть звільнити Донецьк, а на ділі бачимо, що вони просто його фізично знищують, обстрілюючи міста у тилу. Якщо повернемося до карти бойових дій, то ще один напрямок, на якому недавно велися бойові дії, це Вугледар, далі на південь. І тут, за даними Генерального штабу, завчора взагалі не було наступальних дій, були лише обстріли. І те, що ворог, не знаю, чи видихається, але явно зменшив інтенсивність своєї атаки, свого наступу, свідчить і статистика втрат ворога, яку оприлюднює Генеральний штаб. Плюс 530 особового складу. Кілька тижнів тому рахунок ішов на тисячі в добу, зараз втрати ворога продовжують бути досить великими, але інтенсивність втрат зменшилась майже удвічі. 8 танків, 6 бойових броньованих машин і 15 безпілотників втратив за минулу добу російський окупант. Досить багато безпілотників. Це пов'язано з тим, що вчора російські окупанти атакували Україну з південного напрямку ударними безпілотниками іранського виробництва. Це шахіди. Загалом зафіксували 17 пусків ймовірно, з району східного узбережжя Азовського моря, 14 із них
протиповітряна оборона повітряного командування «Південь» знищила. Було кілька влучань у Одесі. Там, за даними речника голови Одеської обласної військової адміністрації, було влучання на територію підприємства, якого саме не повідомляють. Була вночі пожежа, але станом на ранок її вже загасили. Ось так виглядає такий загальний огляд того, що сталося за минулу добу. Крім того, Міноборони поширило відео роботи танкістів. Це танкісти 17-ї окремої танкової бригади. Відео, як вони нищать ворожу армію десь на Донецькому напрямку. І ми бачимо на цьому відео, як танк доволі спокійно під'їжджає до ворожих позицій. Відео знято з дрона. Можу припустити, що коригують роботу танкістів з безпілотника. Бачимо, як танк під'їжджає до ворожих позицій і розстрілює їх. Схоже, що у ворога вже не вистачає протитанкових ракетних комплексів. І тому ми дедалі частіше бачимо подібні відео, на яких наші танкісти наближаються впритул до ворожих позицій, там можуть їх розбирати гарматним вогнем безпосередньо в безпосередній близькості. Також з'явилося відео, як звільняють із полону 12 українців. Їх вдалося вчора повернути з російського полону, серед них 5 важкопоранених. Серед звільнених загалом 10 військових і 2 цивільних. Військові були захоплені в полон у боях біля Бахмута, біля сіл Опитне, Оріхово-Василівка на Донеччині, поблизу Креміної і Червонопопівки на Луганщині. Це ті самі Лиманський напрямок на Луганщині і Бахмутський напрямок на Донеччині. Також повернули росіяни 2 цивільних, яких вони взяли в заручники на Харківщині та в Маріуполі. Раніше Україна добровільно і без жодних умов повернула Росії усіх важко поранених російських полонених, яких, в принципі, можна транспортувати. Таких було 5. І це відповідає вимогам міжнародного гуманітарного права, відповідає вимогам Женевської конвенції. Росіяни натомість вирішили відпустити лише 5 важкопоранених українців. Вони були, власне, в складі цих 12, яких звільнили вчора. Хоча за міжнародними конвенціями, які Росія підписала, вони мали би безумовно повернути всіх, а не влаштовувати такі обміни один на одного. Це ще одне свідчення того, як росіяни ставляться до своїх міжнародних зобов'язань і чого варті їхні підписи на міжнародних угодах. І ще одна приємна новина. Сьогодні Фінляндія стає 31-м членом НАТО. Сьогодні, до речі, річниця створення НАТО. 4 квітня 49-го року був утворений цей альянс. І на цю річницю вирішили урочисто прийняти Фінляндію у свої лави. Для цього міністри закордонних справ країн альянсу зберуться на своє засідання. І після урочистого прийняття у свої лави Фінляндії вони також обговорять незаконну війну Росії проти України. Це цитата із офіційного прес-релізу із сайту НАТО. І, як очікується, домовляться почати роботу над розробкою багаторічної програми підтримки України, ну нарешті. А щодо Фінляндії, то можу сказати, що це ще одне свідчення того, що російська влада, російська держава досягає усіх своїх заявлених цілей і з точністю до навпаки. Якщо раніше вони виступали проти розширення НАТО, то своїми діями вони отримали на своєму кордоні ще одного члена цього військового альянсу. І це для нас, без сумніву, приємна новина. Що ж, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось або видалось вам корисним, то ставте лайк. Якщо маєте пропозиції чи зауваження, пишіть їх у коментарях. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь. Тут вже є багато цікавого і буде ще більше.